YouTube-канал «Полезные советы, useful tips, корисні поради» пропонує вам нову пісню для малят від Алли Мігай «Троллі». Доброго дня, дорогі колеги! Сьогодні хочу з вами поділитися радістю. Я створила нову пісню, зараз буде її прем'єра, і пісня називається «Тролі». Для наших малят, які дуже люблять дивитися нові мультики, а тролі – це такий дуже відомий мультик, вони добре знають героїв цих мультиків. Хто такі тролі в цьому мультфільмі? Це такі маленькі, різнокольорові чоловічки. Ось про них і буде ця пісня. Зараз я включу фонограму і вам її заспіваю. Весела пісня, раджу її використати в своїй роботі і разом з рухами, а найголовніше це вимовляти тролі-лі-лі-льолі. Спробуємо. Тролі-лі-лі-льолі, як у вас виходить? Будемо старатись. Дякую за увагу.